Статистика говорить про те, що за останні 100 років за рівнем захворюваності та смертності у світі онкопатологія перемістилася із 10-го місця на 2-ге, поступаючись лише хворобам серцево-судинної системи. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку знову хворіють 10 мільйонів чоловік. А смертність від раку до 2030-го зросте на 45%. В Україні ж 90 тисяч людей щороку помирають від раку. Дізнаються про те, що вони хворі – 160 тисяч. 460 нових випадків захворювання констатують в Україні щодня. А найпоширенішими видами недугу є рак легень та рак грудей. Сумна статистика дитячої онкології свідчить про те, що ризик розвитку злоякісних пухлин щорічно складає 15 епізодів на кожні 100 тисяч дитячих життів. Погодьтеся, цифри вражають. І насправді діток, уражених цим страшним недугом, у рази більше. Однак, на щастя, спостерігаються і численні випадки одужань. Лікарям вдається врятувати 90% дітей із пухлинами у нирках, понад 76% з онкологією м'яких тканин і кісток, а ретинобластома виліковується на 100%. І знову ж таки перевертаємо медаль. На іншому боці ціна лікування та реабілітації і найчастіше суми захмарні. Та знаєте, що жахає найбільше? Коли хлопчику 3 роки, його батько дізнається про страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. І йде із сім'ї, залишаючи ще 2 діток і їхню маму без підтримки, яка зараз потрібна понад усе. Та він знав, що дитина захворіла, і повів, що їй буде треба хворий дитин. Михайлику через місяць виповнюється 3 роки. Минулої осені у нього виявили страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. 8 місяців ми це пролікували, протікало нормально. Були десь ускладнення такі всякі, хімія всякої тяжкої було. Ну, було більш-менш нормально. А тепер стан важкий. Лікарі кажуть, хлопчик переніс весь протокол лікування. Ну, були там зміни якісь, там мієлосупресія була, анемія була, то, що характерно при назначенні хімотерапії. Загалом він переніс цей протокол, закінчив протокол, повністю закінчив протокол, перейшов тепер на підтримуючу терапію. Та після 3 місяців цієї терапії у Михайлика знову з'являються ознаки хвороби, і мати звертається до лікарів повторно. При повторній аналізі крові виявилися зміни в загальному аналізі крові, зроблена пункція кісткового мозку. Мазки були відправлені у Охмандит, але попередньо ми дивимося самі. Там я маю місце рецидив гострого лімфобластного лейкозу. Поки усі чекають відповіді із Києва. Якщо підозри підтвердяться, то для порятунку Михайлику необхідна пересадка кісткового мозку. В Україні таку операцію роблять, та тільки за умови, якщо є рідний донор. У неї 2 дітей ще є. Будемо брати аналізи, будемо відправляти в Київ. Но що вона відповідять, чи буде підходити, чи не буде підходити, розумієте? А якщо не буде підходити, значить, то треба брати з банка, Всесвітнього банку. І пересадка має робитися тільки за кордоном. Ну, ви самі знаєте, що пересадка кісткового мозку, ціна від 150 до 200 тисяч євро. А це сума для сім'ї хлопчика непідйомна. Мати сама виховує 3 дітей, на чиюсь підтримку навіть не розраховує. Лікарі ж кажуть, шанси на життя у Михайлика є. І коли отримують остаточну відповідь зі столичної клініки, проситимуть допомоги у небайдужих. А поки медики розповідають, що успішне лікування безпосередньо залежить від своєчасного виявлення недуги у дитини. Кожна дитина повинна хоча б 2 рази в році здавати загальний аналіз крові. Також повинна відвідувати свого сімейного лікаря. Він повинен оглядати дитину і вже по загальному стану призначати обстеження, яких дана дитина ця потребує. Якщо є якісь певні фактори ризику, то, можливо, деякі дослідження треба проводити частіше. Тобто батьки повинні звертати увагу на будь-які проблеми в стані здоров'я. Це може бути якесь підвищення кровоточивість, носові кровотечі, поява гематом незрозумілих, синяків, слабість дитини, головокружіння. А сьогодні, за словами лікаря, найпоширеніші із онкогематологічних захворювань – це лейкоз та лімфома. Щоб виявити онкогематологічні захворювання, треба зробити загальний аналіз крові. Якщо там є якісь відхилення, то проводяться вже глибші дослідження. Лікування, саме основне, це є поліхіміотерапія.
Лікарі запевняють, у їхньому відділенні лікування відбувається за європейськими протоколами. Кажуть, хоч і умови у нас далеко не такі, як у медзакладах Європи, все одно намагаються рятувати діток тільки за такою методикою. Проте частково процес гальмується і на державному рівні. Проблема – це то, що в державі нема механізмів отримання тих препаратів, які потрібні для дітей, а механізм іде, щоб дешевше і щоб більше. А не завжди це виправдано. Багато препаратів, які входять в європейські протоколи, які затверджені міністерством, вони не зареєстровані в Україні, і тому приходиться викривлятися і робити все, що можна для того, щоб ми цей протокол провести. До того ж, якщо держава й постачає медикаменти, то це здебільшого генерики, а не оригінальні хіміопрепарати. Отримуємо генерики, в основному індійські, тому і результати наші можуть бути відрізнятися від, скажімо, європейських. Та незважаючи на усі недоліки, рятують в онкогематологічному відділенні Закарпатської ОДЛ чи не щодня. Та й батьки кажуть, тут їхні діти у безпеці. Так, це складний шлях крізь сльози. Від виявлення недуги, тяжкої хімії, реабілітації і аж до нового повноцінного життя. Зараз сюди приходять колишні пацієнти, які побороли рак і дякують лікарям за можливість мати щасливе дитинство.